Про високий рівень зацікавленості Румунії і Дніпропетровщини у колаборації у спільній роботі. Тому саме тут це перше консульство. Другий момент. Ми дуже приємно вражені, що окрім відкриття почесного консульства, в цей же день ми відкриваємо спільний культурний проєкт. І далі ми будемо сподіватися, що експорт до Румунії нашої продукції, виробленої тут в області на підприємствах промисловості, IT-компаній, інших високоінтелектуальних проєктів та продуктів буде збільшуватися. З одного боку, пан губернатор був і пан Фокша був дуже таким важливим амбасадором, таким людиною, яка продвигала Україну і в Румунії багато років. Дніпро, Дніпропетровський, the main economic partner в Румунії. Коли ми також подивилися на цифри і побачили, що з економічного боку зору Дніпропетровщина є нашим найбільшим торговельним партнером. Початок цієї подорожі почався ще у моєму рідному місті. Скульптури ніколи довго не затримуються на одному місці. Проєкт щорічно розширює свою географію, і сьогодні ми його прийняли з Миколаєва.